Софія Кобельник проживає з батьками і сестричкою у Вітівцях. Нині вона при надії та радість материнства затьмарює гірка втрата. Чоловік Андрій загинув, захищаючи Україну. Молода пара не встигла довго пожити разом, але в серці Софії назавжди залишаться теплі спогади. Ми з Андрієм давно один одного знали, бо ми з одного селища, але познайомилися в колі друзів. От і з того моменту ми вже, напевно, не розлучалися. Познайомилися в кінці літа 2020 року, а уже 14 лютого 2021 року Андрій мені зробив пропозицію. А весілля відбулось через півтора року. До цього пара поїхала за кордон заробити гроші на святкування. Перед початком Великої війни Андрій та Софія повернулись в Україну. Коли ми були в Польщі, то вже от навіть по польському телебаченню говорили, що стягуються війська. От, і навіть самі поляки отак говорили, ви їдете, ви не боїтеся, але ми якось, ну, все одно завжди надіялись на краще і не думали, що так, що це настільки набере такого масштабного, що це буде настільки масштабно. Знаючи, як Софія любить тварин, Андрій подарував їй собаку. Стефі уже 2 роки, і вона повноцінний член сім'ї. Це мені Андрій подарував, Стефі – собачка. Після 24 лютого Андрій вступив до лав тероборони. Згодом постійно задумувався про військову підготовку. Після підписання контракту багато їздив на навчання та почав цікавитися історією України. Мені постійно говорив, що я не можу сидіти вдома, мені треба, я повинен ставати на захист, я повинен щось робити, я не можу сидіти. От я попросив, що давай ще тоді справимо весілля, і ми восени 2022 року справили весілля, і він одразу ж після весілля вступив до лав ЗСУ добровільно у складі 8-го полку. Андрій постійно виїжджав на завдання, проте тримав зв'язок із дружиною. Одного дня подружжя дізналось, скоро вони стануть батьками. Як каже Софія, чоловіка дуже хвилювала така звістка. Він постійно переживав за її емоційний стан. Черговий бойовий виїзд став останнім для молодого бійця. Десь 8-й годині ми з ним списалися, а як його побратими говорять, о 2-й годині дня він вже загинув, отримав поранення, яке було несумісне життя. Софія навіть під час вагітності працює дистанційно, викладає для дітей у місцевій школі. Вірить у перемогу України та її розквіт. Маленький плюс цієї війни, що ми дуже об'єдналися. І я би хотіла, щоб ми таки ще більше об'єдналися і стали більш добрішими і чуйнішими один до одного. І щоб Україною пишався весь світ, і щоб з нас брали приклад, із наших дітей, бо в нас насправді дуже талановита нація, в нас дуже багато талановитих людей, і оцих хлопців просто дуже шкода, що цей цвіт нашої нації, ми його втрачаємо. Сім'я, друзі та рідня підтримує дружину Андрія. Вони для майбутньої матусі зробили гендерну вечірку та фотосесію для вагітних. Для дівчинки Софія уже підібрала ім'я на честь батька – Адріана.